війні із Росією Волинь втратила ще кількох героїв. Так, мер Луцька Ігор Поліщук повідомив, що на Донеччині в бою з окупантами під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України 23 травня загинув лучанин Маркіян Нагорнюк 1992 року народження. Скорбота огорнула і Володимир-Волинську територіальну громаду. Як повідомив у Фейсбуці міський голова Ігор Пальонка, на війні з рашистами загинуло троє місцевих жителів. 46-річний Сергій Протасов, 38-річний Андрій Лавренюк та 39-річний Вадим Іванов. Прийшла сумна звістка і на Ковальщину. Внаслідок поранення, отриманого на сході України, загинув житель села Поповичі Віталій Василюк. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв.